Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. І у цьому випуску дивіться про таке. Електронний реєстр даних, який має полегшити оформлення довідок, хочуть створити у Тернополі. Обласний апеляційний суд долучився до другого загальнонаціонального форуму «Незалежні суди і вільні ЗМІ». Футбольний матч, присвячений боротьбі із наркозалежністю, провели у Тернополі. У Тернополі хочуть створити електронний реєстр даних жителів міста. Це має полегшити процедуру оформлення довідок і громадянам, і установам. Наприклад, під час виготовлення субсидій, допомоги для новонароджених, допомоги одиноким матерям та інших. У реєстрі має міститися інформація українського і закордонного паспортів громадян. Доступ до неї будуть мати суди, дитсадки, у яких вимагають інформацію про реєстрацію дитини, департамент соцзахисту населення, управління у справах сім'ї та молоді, водоканал, тепломережі і нотаріус. Якщо б запустився наш електронний реєстр, це б спростило роботу як представників СББ, так і приватних підприємств. Бо як ми говорили, що це ми виступаємо зараз посередниками, ми розпорядником інформації і між кінцевим одержувачем інформації. Це ми би не задіяли як самих співвласників, співвласник би займався своїми справами, не ходив би по інстанціях для того, щоб отримати спочатку довідку в СББ чи приватному підприємству, а потім ще не стояв в черзі, щоб здати ту довідку чи управління соціальної політики, чи водоканал, чи тепломережі, чи будь-які інші інстанції. Керівник відділу реєстрації проживання особи управління державної реєстрації Тернопільської міськради Антон Горохівський каже, для створення електронного реєстру даних громадян потрібно його затвердити. Державна міграційна служба, Кабінет міністрів в своїй постанові 207 це передбачив. Однак на момент запуску 4 квітня цей реєстр держгромади до кінця не допрацьований. Тому якби він не працює. Щоб електронна система реєстру даних громадян офіційно запрацювала у Тернополі, потрібне рішення міськради, яка має дозволити надавати доступ до інформації визначеним установам. Так вважає експерт коаліції громадського об'єднання «Тернопільський центр реформ» Катерина Кондратюк. За її словами, таким чином ця система запрацювала у Києві. Щодо заповнення, розумієте, дуже багато маніпуляцій, знову ж таки, з досвіду міст. Не потрібно сидіти там руками і оце заповняти ці картки. Потрібно залити з реєстру виборців, як вимагає закон, і щоб створити якийсь графік, колежеки ОСББ будуть частково доповнювати дітей. Це не такий вже великий обсяг роботи дітей, це там відсотків 10-15, напевно, можливо 20. Тобто вони створюють такий самий файл, ми заявляємо один файл з реєстру виборців, це повнолітні, і оцими кусочками так допрацьовуємо цей реєстр. І саме головне, даємо доступ. Оцей доступ соцзахисту, це найбільше, нотаріусам, служба у справах сім'ї, суди. Багато кому, насправді, цей доступ, він і вбиває ці довідки про склад сім'ї. Апеляційний суд Тернопільської області в режимі онлайн долучився до другого загальнонаціонального форуму «Незалежні суди та вільні ЗМІ». Як це було, бачила наша Анжела Шова. Про справи, і вам це не вдається. Так, я трошки дам теорію, що фізичні і юридичні особи, особисті немайнові права, яких порушено внаслідок поширення. Як повідомила речниця апеляційного суду Тернопільської області Жанна Попович, такий формат спілкування дозволяє охопити більшу аудиторію і зекономити бюджетні кошти. Технічно усі присутні в залі можуть поставити запитання учасникам панелі в Києві. Загалом у форумі сьогодні беруть участь 23 представники суддівської системи області. Євгене, у нас тут в програмі мав виступати Андрій Куликов, але на полі... В основному це районні суди. Обумовлено це тим, що в рамках судової реформи багато суддів зараз проходять кваліфікаційне оцінювання або пройшли кваліфікаційне оцінювання. Відповідно, вони зараз або хтось готується, або просто слухають справи. Вони зайняті в процесах, а враховуючи, що це все онлайн і можна ввечері передивитись, тому представництво трошки менше, ніж ми очікували. Журналістів за два тижні напередодні форуму були розіслані всім запрошення з проханням акредитуватися. Було територіальне управління судової адміністрації розіслало 29 запрошень. Відгукнулась тільки одна журналістка, то вона не прийшла.
Під час нашого перебування в залі апеляційного суду Тернопільської області, де було налаштовано відеоконференц-зв'язок, працівники судів запитань спікерам у Києві не ставили. Вони обговорили співпрацю між судами та медіа і висвітлення судових процесів у ЗМІ. У мене є досвід спілкування з журналістами. У нас не проводилося жодного судового засідання, моїх колег також, де б журналісти не були допущені до участі в розгляді справи. Але є певні процесуальні нюанси, коли журналіст, який приходить в судове засідання, він повинен надати інформацію про те, хто він є, який орган чи яке ЗМІ представляє, оскільки мали місце такі ситуації, коли приходили люди з бейджиками відповідного ЗМІ, однак в подальшому ми з'ясовували, що ці люди не є журналістами і жодного відношення до журналістської професії не мають. До нас як звертаються представники засобів масової інформації? Ну, будь ласка, приходять. Буває, навіть приходять, можливо, з представниками сторони. І щоб якийсь був бар'єр в наданні інформації, ну, такого ми сказати не можемо. Тому що, якщо є ще й сторона з представником СМІ, це його право отримати інформацію по своїй справі. Тут взагалі ніяких не має бути. Перепон взагалі не має бути. Із нашої практики також, я вам скажу, що не було таких перепон. Якщо бути щирим, то це перший раз я комунікую з журналістами, оскільки до цього часу я такими речами не займався. Звичайно, що правдива інформація – це саме основне, напевно, що ми можемо дати. Ну от, я думаю, що в цьому проблем немає, щоб отримати правдиву інформацію. Ну, від суду чи від конкретного судді. Звичайно, в межах тих обмежень, які встановлені Кодексом судової етики. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Збитки жителям з баража, майно яких пошкоджено під час пожежі, компенсує Зарубинецький спиртзавод. Про це повідомив голова Збаразької районної держадміністрації Валерій Савчук. Зазначу, 23 червня у Збаражі горіла спиртова база. Сьогодні на місці події завершила роботу комісія міської ради, яка описала збитки на господарствах, прилеглих до підприємства. На сьогоднішній день ситуація повністю контрольована, небезпеки для людей немає. Вчора було здійснено обхід двогорових господарств, підраховані певні збитки. Сума збитків встановлюється, але є розуміння представника від власника, що збитки повністю будуть компенсовані. Зі слів представника підприємства, до кінця дня мають завершитися повністю роботи по відкачці цієї сировини. Заснула за кермом і спричинила ДТП. Інцидент трапився близько 5-ї ранку неподалік села Кам'янки Підволочиського району. Про це нам повідомив прес-службовець поліції Тернопільщини Андрій Василик. Жінка-водій легковика «Форд» заснула, виїхала на смугу зустрічного руху і врізалася в інший транспортний засіб – «Мерседес», який рухався головною дорогою. На момент автопригоди у салонах автомобілів пасажирів не було, обох водіїв з численними травмами доправили до Підволочиської лікарні. У водія легківки «Мерседес» жителя Хмельницького закрита травма гомілки. В уродженки Франківщини водія автомобіля «Форд» тілесні ушкодження і перелом ноги. Ми зателефонували у Підволочиську центральну лікарню, аби дізнатися, в якому стані зараз травмовані. Втім, інформації нам не надали, пояснивши, що це лікарська таємниця. Наразі подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. І далі про спорт. Сьогодні у Тернополі відбувся футбольний матч, присвячений боротьбі з наркозалежністю, який приурочили Міжнародному дню протидії вживання наркотиків та їх незаконного обігу. Матч стартував о 15-й годині на території спорткомплексу «Динамо» у Тернополі. Участь у ньому взяли працівники поліції, представники реабілітаційного центру, а також наркозалежні. Зараз ми знаходимося на території спортивного комплексу «Динамо» у Тернополі. За моєю спиною відбувається футбольний матч. Грають працівники поліції, зокрема, управління протидії з наркозлочинністю. Також тут присутні представники громадської організації «Джерела здоров'я», безоплатної правової допомоги та відділу сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Спільний матч грають працівники поліції, наркозалежні та представники реабілітаційного центру «Твоя незалежність».
І ми в цей день вирішили провести такий товариський футбольний матч між нашими працівниками нашої служби і з людьми, які проходили реабілітацію в відповідних установах. Тобто вони були раніше наркоманами, пройшли реабілітацію і відмовилися від свого колишнього життя. Гра вийшла рівно, спочатку ми впевнено вигравали, але потім вони перехопили ініціативу і в результаті по серії пенальті вони вибороли перемогу. Решта гравців з нами спілкуватися не бажають. Не кажемо. У якості вболівальника прийшов на матч, присвячений боротьбі з наркозалежністю, працівник громадської організації «Джерела здоров'я» Михайло Дундій, який наркозалежний і допомагає таким же. Я виступаю проти приймання наркотиків на вулиці, тому що це дуже ризиковано для життя. Це, в першу чергу, втрата свого особистого здоров'я. Ну і також небезпека для окружаючих. Я недавно працюю в цій організації і підтримую її цілком, і бачу, що дійсно організація працює і допомагає наркозалежним. Сергій Пуцентайло представляє управління протидії з наркозлочинністю Нацполіції в Тернопільській області. За його словами, вживання наркотиків часто спонукає людей до скоєння злочину. На сьогоднішній день є понад 70 злочинів виявлених, пов'язаних із збутом наркотиків. Від початку року. Більше 130 злочинів пов'язаних із незаконним зберіганням. Є 4 чи 5 злочинів, пов'язаних із утриманням приміщень для виготовлення наркотиків. 3 факти втягування в наркоманію. Один злочин пов'язаний з використанням коштів збутих від незаконного обігу наркотиків. Одна нарколабораторія. 10 злочинів, пов'язаних з витоком у незаконний обіг підконтрольних речовин. У цьому матчі перемогла дружба. Учасникам вручили грамоти. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. У Кропивницькому завершився командний чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих і молоді. У змаганнях взяли участь більше 600 спортсменів, серед них – атлети з Тернополя. Детальніше про змагання розповість тренер-викладач обласної спортивної школи Ольга Стефанишин. Вчора був забіг на 1500 метрів серед мужчин. Даньків Руслан серед мужчин зайняв третє місце. Пробіг 1.48, 52 сотих. Це його, можна сказати, другий результат в історії свого забігу. Потім Круг Сергій на стрибках у довжину зайняв друге місце. 3.07.13. Сьогодні на 800 метрів Вівчак Оксана серед молоді зайняла друге місце. Результатом 2.09.52. І Даньків Руслан на 800 метрів встановив свій особистий результат 51,99. З трибуни у висоту в загальному Ворко Віктор 3,02 метри. Хома стрибав із ту, Стефанишина Христина, п'яте місце серед молоді на 3,70. Сьогодні на потрійному стрибку Круг зайняв шосте місце. І на завершення про погоду. На Тернопільщині задощить. Подекуди можливі грози і град. Температура повітря коливатиметься від 19 до 24 градусів тепла. Детальніше про погоду телефоном синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. У зв'язку з проходженням активних атмосферних фронтів ввечері 27 червня та на добу 28 червня погодні умови на Тернопільщині ослабнуться. 27 червня в день короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, в день пориви та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, в день 20-25 градусів вище нуля. 28 червня вночі та вранці дощ місцями сильний та дуже сильний. В день опади поступово послабляться, лише в окремих районах збережеться місцями сильний дощ. Грози подекуди град. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17 градусів тепла, в день 18-23 градуси вище нуля. 29 червня зберігаються опади у вигляді дощу, подекуди з грозами та градом, вітер північний 7-12 метрів за секунду, температурні показники вночі 12-17 градусів тепла, в день 20-25 градусів тепла. Такими були новини вівторка. Завтра інформаційний день із вами о 7.30 розпочне моя колега Світлана Шумна. Я ж прощаюся з вами, бажаю цікавого вечора і мирного неба.